Найстаріший кінотеатр столиці можуть закрити. «Кадр» транслює фільми виключно для дитячої аудиторії. І з початком повномасштабного вторгнення кількість відвідувачів значно зменшилась. Які шляхи для порятунку шукає колектив кінотеатру – дивіться в нашому матеріалі. З піснями, танцями та, звісно ж, переглядом мультфільмів у Києві пройшла акція «Врятуємо кінотеатр «Кадр». Підтримати одну з улюблених локацій міста на вулицю Вишгородську прийшли десятки дітей зі своїми батьками. Виконуюча обов'язків директора Тетяна Рубан каже, що була здивована такій кількості людей та такій потужній підтримці. Кияни відгукнулися на допис у соціальних мережах про те, що кінотеатру загрожує закриття через поломку сервера. Це деталь проєктору, але це як серце проєктору. Без нього кіна не може бути. Воно не демонструється. Тому адміністрація кінотеатру звернулася з проханням допомогти нам в придбанні цієї деталі до Оболонської адміністрації. Але на часі війна і грошей в бюджеті немає. Нова деталь для проектора коштує понад 16 тисяч євро. Тому вирішили не купувати, а орендувати. Та через воєнний стан, вимкнення електроенергії та повітряні тривоги заробити достатню кількість коштів і на сплату оренди теж надзвичайно важко. Термін оренди сервера закінчується 31 січня. Для того, щоб його викупити, потрібно 8 тисяч євро. Кінотеатр перебуває у комунальній власності. Виконуючи обов'язків директора кінотеатру, каже, що місто виділяє кошти тільки на заробітну плату працівникам. Все інше, зокрема комунальні послуги, повинні оплачувати за рахунок прибутків від роботи. У нас було 19 тисяч відвідувачів, ну понад 19 тисяч, то за 21 рік у нас 8 тисяч, а от 22 рік ми закінчили, у нас 4,5 тисяч. Тобто у нас ми не мали можливості заробити кошти. Кінотеатр носить статус єдиної дитячої синематеки у Києві. Більше таких немає. Для того, щоб зберегти унікальне місце, працівники вирішили проводити тут не тільки кінопокази, але й дитячі святкування, іменини, зустрічі з військовими та планують організовувати різноманітні лекції, які закінчуватимуться показом мультфільмів. Я вважаю, що дитячий кінотеатр, не тільки кадри. У нас є інші кінотеатри. Це треба прийти і побачити ці оченята, які радіють. Підтримати кадр може кожен охочий, доєднавшись до різноманітних івентів, які тут старанно організовують. Анонси показів та івентів публікують на офіційній Facebook-сторінці кінотеатру. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини. Правда тут.